Веселе свято та концерт влаштували у Хмельницькій школі номер 1 до Дня батька. Це свято офіційно відзначається в Україні вперше. Та колектив освітнього закладу вирішив одразу завести традицію відзначати цей день. Ми святкували і, до речі, дуже задоволені, тому що наші батьки учнів нашої школи, а також відомі батьки міста Хмельницького зголосилися, прийшли, взяли участь у цьому святі, і діти дуже задоволені. Батьківська мудрість і сила має бути, звичайно, відзначена. На своє свято педагоги запросили відомих та творчих батьків. Одним з таких був міський голова Хмельницького. Олександр Семчишин каже, батьківство – це найкраще, що може статись із чоловіком. Найособливіша мить батьківства для мене була під вікном Хмельницького міського роддому, коли ти чуєш перший плач твоєї дитини. Ну, і я на той момент не знав, хто, тому що ми ніколи не цікавились статтю, цікаво, чи це хлопчик, чи дівчинка. І коли у цей момент відчуваєш, це щось неймовірно особливе. Ти більше такого ніколи не переживеш і не переживатимеш, як тільки там. Дмитро Павлюк, батько-спортсмен, закликав усіх батьків віднайти з дітьми спільне хобі. Чоловік каже, це мотивує до успіху і дітей, і дорослих. Дуже важливо, коли батьки з дітьми, коли в батьків з дітьми є щось спільне. Коли в них є одна мета, одна ціль, одні розваги, щось одне загальне. Я хочу, щоб ваші батьки, татусі, мамусі по максимуму приймали участь у вашому спортивному житті. Тоді вони будуть для вас прикладом. Ольга Рибчинська, заступниця директора з виховної роботи, каже, коли організовувала свято, ні на мить не сумнівалась, що воно принесе задоволення і дітям, і батькам. Саму ж Ольгу робота над святом надихнула до написання вірша. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона, як в матері, від Бога. Тому я цими словами хотіла сказати, що татова і мамина любов, вони на рівні. Так як колись і Назарій Яремчук співав, батько і мати – два сонця гарячих, які зігрівають життя дитини, вони є невід'ємними у нашому житті. Важко переоцінити і складно описати батьківську любов до своїх дітей. Кожний тато особливий для своєї дитини, і кожного є за що любити. Я люблю, що він мене водить на тренування, він мені завжди купляє все, що захоче, і мене возив завжди, куди я захочу. Те, що він дуже сильний, добрий і красивий. Що він мене везе на машині в школу. Я дуже його люблю і ще він мене дуже любить, він мені готує їсти. Я люблю тата, бо він приносить мені любов. Ми з ним подорожуємо по всяких країнах і по містах. Вікторія Земба, Михайло Золотарьов. Головні новини Хмельниччини.